Добрий день, 15-та у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». В студії Олекса Кіпкала. Мер Києва Віталій Кличко зустрівся в Брюсселі з президентом Європейської народної партії Джозефом Долем. Спілкування відбулося в рамках 6-ї зустрічі лідерів Європейської народної партії країн Східного партнерства. Кличко з Долем обговорили геополітичні питання, які стосуються України. Мер Києва повідомив президентові ЄНП, що наша держава розраховує на продовження санкцій проти Росії, адже вони допомагають стримувати російську агресію на Донбасі. Також він відзначив, що Україна сподівається на підтримку європейських інституцій щодо введення миротворчого контингенту на сході країни. А йшлося на зустрічі і про політично-економічні перетворення в Україні. Дуже важливо для того, щоб країна розвивалась, і успіх країни дуже важливо для наших західних партнерів. Призначалось те, що, на жаль, боротьба проти корупції не настільки успішна, і пан Доуль ще раз запевнив, що очікування європейських партнерів ще на ефективних результатах в боротьбі з корупцією те, що очікують від України. Трьох українських бійців було поранено минулої доби в зоні АТО. Ще троє отримали травми внаслідок підриву на невідомому вибуховому пристрої. Загалом бойовики здійснили 12 прицільних обстрілів наших позицій. Українські військові 9 разів відкривали вогонь у відповідь. На Донецькому напрямку бойовики здійснили 3 прицільні обстріли позиції сил АТО. Поблизу Павлополя незаконні збройні формування застосували 120-мм міномети у районі Авдіївки та Кам'янки, гранатомети і стрілецьку зброю. На Луганському напрямку бойовики здійснили 9 прицільних обстрілів. Зокрема, ворог обстріляв з мінометів калібром 120 мм позиції наших захисників в районі Троїцького. З озброєння бойових машин піхоти, гранатометів різних типів і великокаліберних кулеметів противник вів прицільний вогонь по силах антитерористичної операції в районі населених пунктів Катеринівка, Кримське, Новоолександрівка, Попасна, Лобачева і Луганське. Українським військовим дозволили носити вуса і бороди, щоправда, під час бойових та навчально-бойових завдань. І за умови, що вони відповідають вимогам гігієни і не заважають засобам індивідуального захисту та спорядження. Про це йдеться у наказі міністра оборони Степана Полторака. Невинуватий, а 240 томів справи Романа Насірова, архівна макулатура, якою НАБУ замилює справу. Таке сьогодні заявили адвокати відстороненого голови Державної фіскальної служби. Сам посадовець дії НАБУ оцінює як замовні, але називати конкретні імена відмовився. Також нещодавно сторона обвинувачення провела експертизу у приватній конторі щодо збитків, нанесених Насіровим, за результатами якої шкоди, мовляв, не виявлено. Зустрічну приватну експертизу провели і захисники Насірова. Результат такий самий. Передачу справи до суду адвокати порівняли з гарячим пиріжком, який НАБУ підкинув суддям. А за підписання паперів, за якими низка підприємств отримала можливість податкових зобов'язань у розстрочку, мовляв, їхній клієнт ніякої вигоди не отримав. Нагадаємо, що розгляд справи Насірова у суді призначено на понеділок, 27 листопада. В судовому засіданні ми можемо сьогодні вам показати папки, ми не можемо показати, що в них є. І тоді ми вже вільно, спокійно, законно зможемо розказати, що робили детективи антикорупційного бюро, що робила сторона захисту. Частково радію, що ця справа потрапила до суду, бо в суді ми зможемо розкрити всі матеріали, доказати і показати суспільству, що відбувалося дійсно. Від завтра національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації запроваджує консультації за європейським номером 116-123. Як повідомили на прес-конференції представники громадської організації «Ластрада Україна», перехід на новий номер мобільних телефонів відбувається напередодні акції «16 днів проти насильства», яка проходить у більшості країн світу. Акція триватиме з 25 листопада до 10 грудня для того, щоб привернути увагу до проблеми гендерного насильства. Про те, що це проблема для нашої країни, говорять також і цифри телефонних дзвінків на національну гарячу лінію. І тільки за 9 місяців цього року ми отримали більш ніж 22,5 тисяч звернень. З них 96% звернень – це звернення, які стосуються проблеми домашнього насильства.
Бойкот навчання через учня-агресора триває. У 247-й столичній школі учні 2-го Б-класу вже другий день поспіль не приходять на уроки через однокласника розбишаку. Хлопець постійно бив, ображав та дошкуляв однолітка. На його батька складено понад десяток адмінпротоколів. Батьки вже майже півтора року намагаються захистити своїх дітей, пишуть заяви в поліцію, скаржаться керівництву школи і жодних результатів. Батьківський комітет колективно вирішив, діти не відвідуватимуть заняття, доки розбишаку не вгамують. Як насправді поводиться малолітній агресор і чому ж його всі так бояться, ексклюзивний матеріал дивіться у наступних випусках СТН. Напилася та випала з-за керма. Кияни стали свідками, як на проспекті Правди пішохідною зоною рухався позашляховик з двома нетверезими жінками у салоні. Про це повідомляє «Київоперативний». Зупинились вони прямо біля входу на дитячий майданчик. Очевидець одразу викликав поліцію. Коли нагодилися вчасно... якраз коли іномарка рушала з місця. Водійка хотіла вийти і щось пояснити полісменам, але випала з машини, поводилася неадекватно і за кілька хвилин просто почала засинати на асфальті. Викликана швидка констатувала сильне алкогольне сп'яніння, кермувальницю шпиталізували. Український телеграф йде у небуття. Втім, хто досі користується цим засобом зв'язку, ще має нагоду до 1 березня відправити своїм рідним чи знайомим останню в історії телеграму. Найбільший український оператор фіксованого зв'язку компанії «Укртелеком» з березня 2018 року припиняє надавати послугу телеграфного зв'язку через низький попит на неї. Про це йдеться в офіційному повідомленні компанії у газеті «Урядовий кур'єр». Будуть припинені прийом, обробка та передача на доставку телеграм усіх видів і категорій, йдеться у повідомленні. Окрім низького попиту на послугу, «Укртелеком» аргументує своє рішення ще й зношеністю обладнання та відсутністю його підтримки з боку виробників. Кортить довідатися, як харчуються народні депутати? Сьогодні маєте такий шанс. Їдальня Верховної Ради привідкрила свої двері для публіки. Попоїсти депутатам під час перерви між пленарними засіданнями можна у трьох місцях. Сьогодні всі охочі відвідали їдальню у будівлі комітетів. Її меню дещо скромніше, ніж у самій Верховній Раді. Відповідальні за харчування нардепів кажуть, готові виконати будь-які їхні забаганки. Недавно в нас тут прийшла відвідувач. Я так хочу фаршмак, а чому ви не готуєте? Для вас, будь ласка. Підняли збірник, нема там нічого складного, готуємо для громадського харчування і можна пустити на поток. Зранку снідаю, там омлет, там щось їм. Навіть додому заказую пельмені, мені дівчата ліплять. Гріх жалуватися, дешево і сердито, і вкусно. Наша журналістка Софія Сидорчак скористалася нагодою поснідати разом з нардепами і розповість у наступних випусках СТН, що обирають собі попоїсти депутати на службі і скільки коштує обід парламентаря. Сьогодні кінотеатру «Київ-65». Він збудований у 1952 році архітекторами Танцієм, Чуприним, Онащенком та інженером Захарченком. Із 2002-го, після того, як будівлю кінотеатру вперше капітально відремонтували, заклад отримав статус культурного центру. Під час реставрації вдалося зберегти первісний архітектурний вигляд будівлі. Кінотеатр постійно співпрацює з усіма посольствами іноземних держав, акредитованими в Україні, і з моменту відкриття в ньому провели понад 200 кінофестивалів. Також «Київ-Сінема» є центром проведення кінофестивалю «Молодість». Цьогоріч за підтримки Департаменту культури та Держагентства з питань кіно у прокат вийшли більше 10 картин українського виробництва, які з успіхом демонструвались у кінотеатрі. І після блоку новин дивіться програму «Депутатська приймальня». Вестиме її моя колега Альона Гаряча. Отже, Альона, радий тебе вітати. Розкажи, будь ласка, кого запросили? Так, також рада тебе вітати, Олексо. Сьогодні до нас завітає депутат Київради пан Олег Костюшко, представник депутатської фракції «Солідарність». Будемо сьогодні говорити про питання житлово-комунального господарства у нашому місті, а саме про питання переробки сміття. І, звичайно, ми сьогодні запрошуємо долучатися до нашої розмови всіх жителів масиву Жуляни, тому що округ номер 103 – це якраз та частина міста, якою профільно опікується пан Олег Костюшко. Чекаємо всіх ваших дзвінків вже за кілька хвилин. Олексо. Дякую тобі, Альона. Хорошого ефіру. І в мене все на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17-й. Зараз Євгенія Золотоверха про спорт. Ви
ефірі «Спорт». Мої вітання. Київські динамівці прибули до Албанії, де сьогодні проведуть поєдинок п'ятого туру Ліги Європи проти Скандербео. Гратимуть за порожніх трибун. Так покараний албанський клуб за поведінку своїх уболівальників. З 22 гравців, яких взяв з собою на Балкани Олександр Хацкевич, чимало молоді. Пояснюється це дуже великою кількістю травмованих гравців основи. Надовго вибули Кравець, Сидорчук, мають ушкодження Мбокані, Гонсалес, Гармаш та Віда. І їх вирішено приберегти для чемпіонату України. Все-таки у Лізі Європи завдання мінімум – вихід з групи – вже виконано. Менше з тим, кияни дуже добре вивчили суперників, також врахували помилки, припущені у першій грі. І переконані, що сюрпризів лідери чемпіонату Албанії їм не піднесуть. Треба починати з перших хвилин грати агресивно і не давати команді суперника того, що вони робили в першій половині першого поєдинку. Тобто грати набагато компактніше, набагато агресивніше, не давати того пространства, яке ми давали гравцям суперника. Много молодих ребят з нами приїхало, але це не значить, що вони з перших хвилин теж з'являться. Вийдуть все одно ті ребята, які участвовали и участвуют в этих играх Лиги Европы, так что для нас результат завтра тоже важен, так что здесь уже по ходу игры мы уже будем смотреть, кто из этих молодых ребят может завтра выйти и усилить нашу игру. Ну, а на Луганську зорю сьогодні чекає битва у Швеції. Підопічні Вернедуба зустрічаються з місцевим Естерсундом і можуть не тільки взяти реванш за поразку у першому турі, а й у разі перемоги вийти на проміжне перше місце квартету «Джей». Початок матчу о 20-й за київським часом. І зовсім скоро відбудеться україно-шведське протистояння і в баскетболі. Так, частина ранкового тренування, що його провела національна чоловіча збірна України з баскетболу в Палаці спорту, була відкритою для представників ЗМІ. Команда завершує підготовку до старту у кваліфікаційному турнірі чемпіонату світу. Найближче випробування – завтрашній матч у гостях зі шведами і недільний вдома з турками. У переддень виліту до Стокгольма головний тренер Євген Мурзін разом з підопічними продемонстрував представникам ЗМІ частину командних напрацювань. Хлопці розіграли кілька комбінацій і виконали киткові вправи. Останнім до тренувального табору з Америки прибув Максим Пустозвонов. До відбору на Мундіаль збірна готова. Все супер, настроєння хороше. Багато хлопців радий повернутися посеред сезону в рідну Україну, побачити своїх рідних і близьких. Тому в піднятому настроєнні і в хорошій формі, так як сезон у всіх розгар сезону клубного. Просто з ними працювати. Хлопці достатньо обучені, легко схватують все на літу. Ну, не вистачає, я ж говорю, буквально якоїсь одної контрольної гри, щоб побачити, як вони виглядять. В цьому році буде багато баскетболу, дуже буде. Все буде проходити швидко, не завжди будеш навіть встигати зрозуміти, що відбувається. Грав ти в Україні чи грав ти в своєму клубі, тому треба звикнути до цього ритму і постаратися спробувати виконати задачу. Ну а наразі це все. До зустрічі.